Слава Україні, товариство! От вчора тільки відсвяткували День Соборності. Сьогодні московити щось там пробували рипатися тут в нас на Запорізько-Донецькому напрямку. Звісно, що їм нічого не вдалося. Позовуха отримали. Ну і зранку дзвонить мені давній мій приятель, народний депутат Віктор М'ялик, що, мовляв, зустрічай, їду десь там поруч коло вас. І я сідаю на свою ту жужу маленьку і їду швиденько зустрічати. Тут та жужа бабах за 2 кілометри до блокпоста ламається. Я вправо, Ярославич. Тут, коротше, один депутат заглох, а другий депутат допомагає йому. А виявляється, що товариство, дивіться, яке поважне товариство, яке приїхало сьогодні до нас, не просто ми привіталися собі з Днем Соборності і потішилися, що побачилися тут на нашому Запорізько-Донецькому напрямку. Так вони ще й оцю машину привезли. Так що Бозя є на небі, бачите, якось так воно сталося, що та машина поламалася, що вже до ремонту не підлягає. А вже є друга машинка, це й така, яка якраз дуже нам потрібна буде для того, щоб гнати московитів з нашої святої української землі. А крім того, друже Вікторе, дякуємо за оті дрони, бойові дрони, яких нас 20 штук, щоб було чим гнати, щоб було чим гнати московитів, і ще інші там всякі дуже правильні пристрої, які ми сьогодні отримали. Так що, товариство, велика вдячність і за всі ті смаколики, які маємо зараз, і за дрони, всім-всім, всьому товариству. От, Володю, слава Україні, Свободівський привіт, ми обов'язково переможемо, Москва впаде, слава Україні! Героям!